Скажіть, будь ласка, чи задоволені якістю харчування в шкільній їдальні і чи влаштовує вартість? Та влаштовує, чи ж? Влаштовує тебе якість харчування? Так. Да. Влаштовує. Смачно вас годують? Так. Да. Можна було б там риби додати, більше фруктів. Отак, я думаю. Ну так, в принципі, якби нас устраює. Там жінка займається, ну, вроді би там небагато, там 160 гривень виходить десь приблизно місяць. Чи задоволені якістю приготування і харчування? Вроді дитина їсть, м'ясо дають. І вартість влаштовує, і задоволена якістю харчування. З 1 січня планують оновити шкільне меню. На вашу думку, як його потрібно змінити? Я вважаю, що меню, конкретно я не можу нічого сказати, але вважаю, що воно було смачним для діток і цікавим, тому що діти люблять різні цікавинки їсти. А що б ти хотів, щоб ще було в школі? Ліниві вареники. Вартість, так. Да. Захар, тобі подобається харчування? Так. Да. З 1 січня планують оновити шкільне меню. На вашу думку, як його потрібно змінити? Ну, це більш зараз потрібно дізнаватися, яке там є і що будуть пропонувати. А що змінити, я просто не знаю, які там меню зараз точно в нього, то я не можу це вам сказати. Ну, по Клопотенку так є меню. Ну, каже, що подобається і рис, і м'ясо, і гречка, і, ну, і супи. Що Матвіше дають в школі? Не знаю, що дають в школі? Смачно в школі годують? Да. Ну, не знаю, меню не бачу, то нічого не можу сказати, бо в школу якби не заходимо в умовах карантину. Ну, поки що непогано. Моя дитина не їсть. Їдальні, тільки снідає. А чому не їсть? Не хоче. Чи задоволені якістю харчування в шкільній їдальні і чи влаштовує вартість? Так. Софія, тобі подобається їсти? Так. Які твої улюблені страви? Макарони і борщ. Смачно годують? Да. З 1 січня планують оновити шкільне меню. На вашу думку, що потрібно змінити? Ну, напевно, додати ще більше фруктів. Злата, тебе влаштовує їда? Так, да, все нормально, не обіжаюся. Нет!